23 серпня українці відзначають День Державного Прапора України. У Мукачеві також долучилися до святкувань і урочистим парадом вишиванок розпочали вшанування Державного Прапора. Вже традиційно на чолі із військовим оркестром сотні мукачевців разом із гостями краю прийшли головною площею міста. Я хочу підтримати наш український народ, показати, що вишиванка – це дуже красивий одяг, який представляє українців, тому що дуже довго люди вже, український народ наш, носив цю вишиванку. Участь у ході взяли представники міської влади, освіти, медицини та всі небайдужі громадяни. Ми, як справжні викладачі і вчителі, звичайно, що ми маємо прийняти участь і виявили бажання прийти, підтримати всіх. Звичайно, кожна людина має пам'ятати, що які є основні символи держави. І про це треба пам'ятати, вчити дітей цьому. Це ж державні символи, наші символіки, так? Люди за це борються, віддавали своє життя і так далі. І продовжують віддавати життя, так що треба пам'ятати і берегти те, що маємо. Багато поколінь боролися за свою країну. І сьогодні такий час, що війна, що суспільство мусить захистити свою незалежність, свій суверенітет. І тому ми розділяємо, виявляємо і солідарність з усіма мукачівцями, і солідарність з усією Україною, котра сьогодні так само святкує цей день. Сьогодні свято українського прапора, і завтра День Незалежності. Ми люди вільні, пенсіонери, якраз заодно і прогуляємося, і людей побачимо до нас. Після параду вишиванок на головній площі міста урочисто під гімн України відбулося підняття державного прапору. Також під час урочистостей відбулася спільна молитва отців усіх конфесій за мир. Отче, Вседержителю, Сини Єдинородний, Душі Святий, що все у Твоїй владі тримаєш і про все піклуєшся, премудрим Твоїм промислом молимося Тобі за бомбережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу, військо її. Самі ж мукачівці цього дня також бажали один одному мирного неба над головою та закликали любити і берегти неньку Україну. Всім доброго здоров'я, щастя, злагоди, миру в Україні, щоб наші воїни пішли додому, щоб вже кінчилася війна і щоб все було нормально.